Між селами Крило-Статязів трапилася смертельне ДТП за участю двох автомобілів. За попередньою інформацією, 17-річна жителька Галича, кермуючи автомобілем «Опель» без водійського посвідчення та права кермування транспортним засобом, виконала маневр обгону та перетнула осьову лінію розмітки. Керманичка виїхала на смугу зустрічного руху, де допустили зіткнення із зустрічним автомобілем «Шкода Октавія». Останнім керував мешканець Чернівців 1989 року народження. Він рухався у зустрічному напрямку по своїй смузі руху. Внаслідок ДТП обидва водії загинули на місці події. Пасажир автомобіля «Opel Insignia» 2004 року народження, мешканець Галича, помер у кареті швидкої допомоги. А пасажирку автомобіля «Шкоди» 1993 року народження, мешканку Вінниці, госпіталізували. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Інша смертельна автопригода трапилася у Надвірній. Водій автомобіля ВАЗ зупинився на правому краї проїжджої частини та переходив дорогу. В цей момент назустріч йому рухався мотоцикліст, який лівою передньою частиною мотоцикла вчинив наїзд на пішохода. У результаті ДТП 76-річний пішохід, мешканець Надвірної, від отриманих травм помер по дорозі до лікарні. Мотоцикліста та його пасажира доставили до лікарні. Йдеться про мешканців села Гвіст 2008 та 2006 років народження. Вони обидва впали під час аварії на проїзну частину дороги. Водій тверезий. Поліцією призначено ряд експертиз, після проведення яких будуть встановлені остаточні причини аварії. Транспортні засоби поміщено на арешт-майданчики. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху. У жодному разі не варто сідати за кермо без водійського посвідчення. Уляна Николюк, Ярослав Лелит. Новини на Вежі.